Беззаконня завдовжки у понад 10 кілометрів. Це довжина браконьєрських знарядь, лову, який вилучив риб-патруль. Сітки, які витягла рибохорона з буковинських водойм, безжально спалили. Сіті, ятири та чимало іншого браконьєрського начиння вантажать у машину і везуть на утилізацію. Якщо порахувати за 2 роки роботи патруля, кілометраж сіток вилучених цих заборонених знарядь лову дорівнює довжині водосховища. А це більше 160 кілометрів. Частину сіток рибоохоронці знаходять у схованках на березі, іншу ж у самих водоймах. Тенета патруль спалює димині печі Чернівецького цегельного заводу. Цього разу утилізували понад 10 кілометрів браконьєрських знарядь лову. Все те, що вилучили за останні 3 місяці. В цих сітках водні біоресурси, які були вилучені, які протокольні, завдали збитки рибному господарству України понад 300 тисяч гривень. Риб-патруль попереджає, так само знищать усе браконьєрське начиння, яке виловлять із буковинських водойм. Наталя Гатеш, Чернівецький промінь.